Європарламент напередодні ухвалив резолюцію щодо України. У документі загалом 22 пункти, які підтримали всі члени парламенту. Євродепутати закликали розпочати підготовку санкцій проти українських чиновників та розслідувати всі порушення прав людини, які сталися від початку акцій протесту. Окрім того, Європарламент пообіцяв у разі мирного розв'язання політичної кризи посприяти у наданні фінансової допомоги українській економіці. Без конкретних сум і термінів. Також депутати закликали європейські країни зробити візи для українців безкоштовними або ж зовсім скасувати їх. Вікторія Нуланд підтвердила автентичність запису скандальної телефонної розмови. Проте політик ще раз наголосила – це був приватний діалог з американським послом Джефрі Пайтом. Про це Нуланд повідомила на прес-конференції у Києві, що відбулась у посольстві США в Україні. Напередодні в мережі інтернет з'явився запис розмови Нуланд і Пайта, де вони обговорюють склад майбутнього українського кабміну з можливою участю в уряді лідерів опозиції. Нуланд також лайливо висловилася на адресу Євросоюзу. Щоправда, потім вибачилась перед представниками ЄС. Під час чергового візиту до Києва Кетрін Ештон зустрілася з лідерами опозиції та президентом України. На зустрічі з опозицією верховний представник ЄС з питань закордонних справ і політики безпеки обговорила політичну ситуацію у Україні. Лідери опозиції запевнили Ештон у тому, що лише експерти з ЄС допоможуть добитися певних дій з боку правлячої сторони. Хоча влада вже пішла на деякі поступки, все одно тривають репресії та переслідування активістів Євромайдану. На зустрічі з Віктором Януковичем Кетрін Ештон обговорила шляхи стабілізації політичної ситуації у Україні та хід економічних реформ. Ештон наголосила на необхідності гарантування безпеки громадян і забезпечення прозорого розслідування останніх резонансних подій. Окрім цього, Кетрін Ештон зауважила, що повернення до Конституції 2004 року допоможе стабілізувати ситуацію. У будинку профспілок, що знаходиться у центрі Києва, пролунав вибух. У результаті інциденту постраждало двоє осіб. 15-річний хлопець отримав опіки очей, а 20-річному чоловіку ампутували ліву руку. Трагедія сталася на п'ятому поверсі, що захоплений опозиціонерами. За однією з версій, вибух міг відбутися під час виготовлення коктейлів Молотова. Хоча у організації цю інформацію не підтверджують. Наразі міліція порушила кримінальну справу. Україна ввела нові правила перетину кордону для громадян інших країн, в тому числі Молдови. Тепер при в'їзді на територію України потрібно пройти співбесіду та пред'явити фінансове забезпечення, мінімальний розмір якого – 400 євро. За словами міністра закордонних справ Молдови Наталі Герман, країна обурена таким кроком Києва. Проте на даний момент Молдові доведеться перетинати український кордон за новими правилами. Також Кабмін має намір посилити правила в'їзду в Україну для громадян США, ЄС та Канади. У Великобританії потужний вибух побутового газу зруйнував два житлових будинки. Унаслідок катастрофи постраждало 10 осіб. Наразі мешканців сусідніх будинків евакуювали. Рятувальники продовжують пошуки людей під завалами. Іспанське вантажне судно «Луно» напоролося на бетонний пірс і розкололося на дві частини. Аварія сталася неподалік відомого французького курорту Біарріц. Рятувальна операція розпочалася одразу після інциденту. Гелікоптери підняли з палуби 12 членів екіпажу. Один з них травмований. За попередньою версією, у корабля почав ламатися двигун і капітан не зміг збалансувати судно під час шторму. Окрім того, стався витік пального, тому екологи побоюються забруднення довкілля. Іспанський суховантаж перевозив мінеральні добрива. У
Мексиці зареєстровано більше 2000 хворих на свинячий грип. 250 людей померли. Міністерство охорони здоров'я прийняло оперативні заходи для боротьби з розповсюдженням грипу. В регіонах проводять вакцинацію населення. Очікується, що поширення хвороби триватиме до початку березня. Проте представники міністерства впевнені, що загрози епідемії немає. У Лівії знищили небезпечну хімічну зброю. За словами міністра закордонних справ, усі успадковані після режиму Каддафі боєприпаси знищено. Цей факт підтвердили і міжнародні спостерігачі. За їх даними, у Лівії перебувало 25 тонн іприту, начинені їм снаряди та бомби. Це лише перший етап утилізації найнебезпечніших отруйних речовин. Другий завершиться через 2 роки. В Парижі пішов з молотка байк Папи Римського. На аукціоні бонем за залізного коня, який належав Франциску, невідомий покупець виклав понад 210 тисяч євро. Це в 10 разів більше за стартову вартість. Колекціонер також придбав і шкіряну байкерську куртку понтифіка за 57 тисяч євро. Утім, Франциск її зовсім не носив. Мотоцикл та знаряддя подарував понтифіку онук Вільяма Девідсона, людини, яка сконструювала найвідоміший у світі байк. Всі гроші тепер підуть на благодійність організації, яка утримує ночівлю та їдальню для безпритульних. Смарт-годинник – це міні-планшет на руці з безліччю додатків, який може з'єднуватися зі смартфоном і отримувати з нього повідомлення. Розумний органайзер може виступати як у ролі персонального тренера, так і слідкувати за всіма пристроями користувача. Ціна таких гаджетів – від 3000 гривень. Вчені розробили біонічну руку, яка дозволяє людям з ампутованими кінцівками відчувати. Житель Данії Деніс Аабо першим отримав біопротез, який передає тактильні відчуття від штучних пальців у мозок. Деніс втратив руку 9 років тому під час інциденту з феєрверками. Італійські хірурги приєднали сенсорні датчики до нервових закінчень у передпліччя пацієнта. Пристрій та мозок обмінюються сигналами в режимі реального часу. Сальвадорський рибак пробув у морі більше року поза своєю волею. Наприкінці грудня 2012 року Хосе Альваренга відправився у море разом із молодим напарником. Щойно вони відпливли від берега, як мотор човна відмовив. Чоловік харчувався рибою та птахами, яких він ловив голими руками. Прагу втамовував дощовою водою та кров'ю черепах. Молодий супутник рибака не витримав таких випробувань і помер за місяць. Хосе Альваренга проплив близько 10 тисяч кілометрів по Тихому океану, доки його човен не прибило до берегів Маршалових островів. Поліцейський патрульний катер знайшов знесиленого чоловіка та привіз його до лікарні. За кілька днів його доставлять на батьківщину, де на нього чекає його сім'я.